Епідемія грипу, ймовірність зараження коронавірусом українців, штрафи за прогули занять у школі. Про ці і не тільки теми розповідаємо у випуску новин на телеканалі «Сфера». Вітаю! Традиція прес-брифінгів у облдержадміністрації продовжується, і управління охорони здоров'я перейняло естафету. Скільки людей захворіло на найважчий тип грипу і чи є на Рівненщині китайський коронавірус, розповідали сьогодні. Про що вдалося дізнатися від експертів, дивіться далі. 54 навчальних заклади можуть закрити на карантин через грип на Рівненщині. Про це сьогодні на зустрічі з журналістами розповів перший заступник голови Рівненської ОДА Сергій Подолін. Він зауважив, що в регіоні, як і по всій Україні, низький відсоток вакцинованих від цього недугу, що часто призводить до найтяжчого типу грипу А. Від цієї хвороби минулого тижня помер 50-річний чоловік, розповідає Сергій Подолін. Вакцинація – це дійсно ті реальні речі, які потрібно доводити до населення. Той випадок смертний, який відбувся у нас в обласній лікарні, у нас помер чоловік віком 50 років. Він з Гощі. Причина тому, що він не вакцинований. І, в принципі, всі, які в тяжкій формі сьогодні у нас знаходяться в закладах, це люди, які не вакциновані. В деяких районах області епідеміологічний поріг захворюваності перевищує норму. Це Дубенський, Зарічненський, Костопільський, Корецький, Острозький, Радивилівський та місто Вараш. В кожному з цих районів місцевою владою приймається рішення про заходи, а саме про введення карантину в освітніх закладах, відповідно, залежно від того, яке прийнято рішення, вводиться або не вводиться карантин. Логіка тут дуже проста, тому що 70% серед захворівших – це діти. Загалом же за минулий тиждень в області захворюваність на грип та ГРВІ зросла на 48%, повідомляють у Рівненському лабораторному центрі. Всього захворіло 7819 осіб, з них більше 5000 – діти. Госпіталізовано 259 хворих, з них 176 дітей. На сьогодні у відділеннях анестезіології та інтенсивної терапії перебувають троє хворих з важким перебігом грипу, два в обласній клінічній лікарні і в Костопільській ЦРЛ одна особа. Медики радять при появі перших симптомів грипу звертатися до лікаря, а також вакцинуватися від недуги. Віктор Мороз додає ще кілька практичних порад, як вберегти себе від грипу. По можливості, звичайно, бажано б не їздити в маршрутках, а ходити пішки. Це найбільш доречно буде в цей час. По можливості не обмежити себе, не ходити на такі масові якісь заходи. І взагалі, коли ви бачите людина, яка пчіхає або кашляє, то ближче, ніж на 2 метри до неї не підходить. Розповідали на брифінгу і про нашумівший у світі коронавірус. На Рівненщині, як і в Україні, не зафіксовано поки ще ні одного випадку недугу, що охопив Китай. Медики висловлюють сумніви, що може спалахнути епідемія цієї хвороби в Україні. Втім, навіть у крайньому випадку Рівненщина готова діагностувати та лікувати коронавірус, який, до речі, переносять кажани. Павло Невесенко, Віталій Лазарчук. Випуск новин. І у продовження теми – небезпечний азійський коронавірус, що вперше наприкінці минулого року зафіксували у китайській провінції Ухань, вже поширився на інші країни. Про те, як діагностувати хворобу, її лікування та чи фіксували випадки захворювання на території України – дивіться у нашому сюжеті. Понад 4,5 тисячі осіб інфікувалися новим коронавірусом у Китаї, що провокує атипову пневмонію. Перше зараження вірусом зафіксували наприкінці грудня 2019-го. Діагностувати його важко, адже симптоми дуже легко сплутати із звичайною простудою. В плані клінічних проявів найчастіше, не завжди, вона проявляється як пневмонія. Причому пневмонія різного ступеню важкості. Бувають важкі, бувають середні, бувають легкі. При легких формах може не бути навіть температури. А важка пневмонія, вірусна пневмонія – це штука досить страшна. Тому що специфічного лікування вірусних пневмоній не існує. Немає таких препаратів, які б напряму діяли і вбивали вірус в організмі.
Фахівці розповідають, що летальність від цього вірусу близько 3% від усіх захворілих, тобто не набагато більше, ніж від інших вірусних інфекцій. Інкубаційний період від 2 до 14 днів. Найбільша вірогідність захворіти у дітей та людей похилого віку, адже саме у них ослаблений імунітет. Що дуже неприємне в коронавірусній інфекції. Вона має один з шляхів передачі небезпечний, який швидко передає поширення. Це повітряно-крапельний. Можливим першоджерелом зараження саме цим вірусом вважають кажанів. Проте допоки це лише недоведене припущення, адже видів вірусу багато. Коронавірус зовсім не родич вірусів грипу. Це окремий зовсім вірус. Взагалі їх існує десь біля 40 типів. Біля 40. З них 7 зареєстровано у людей, але 4 з них захворювань не викликають. В Україні наразі не зареєстровано жодного випадку інфікування цим видом коронавірусу, проте певні профілактичні міри проводять. Так, прем'єр-міністр України Олексій Гончарук на своїй сторінці у Фейсбук повідомив про проходження температурного скринінгу тіла. З 26 січня в аеропорту Бориспіль всі пасажири прямих авіарейсів з Китаю проходять температурний скринінг тіла. Фахівці санітарно-карантинного підрозділу Міністерства охорони здоров'я підготовлені, укомплектовані інфрачервоними термометрами та вже працюють в аеропорту. В Україні проводять лекції та заходи щодо поводження у разі виявлення небезпечного вірусу. Анастасія Шепетюк, Андрій Криш, випуск новин. Обладнання для інфекційного відділення, програма розвитку велоінфраструктури та транскордонний проєкт. Саме такі питання розглянули депутати Рівненської міської ради упродовж комісії з питань бюджету. Наша Діана Храбан дізналась, які пропозиції були відхилені та які все ж профінансують. Майже 1 мільйон гривень потрібно Рівненській міській лікарні, аби закупити обладнання. Мова йде про сучасний прилад для лікування хворих з інфекцією коронавірусу, який необхідний для реанімаційного відділення закритого типу. Це мінімальне обладнання, яке потрібно для того, щоб там на випадок чого, а взагалі цей випадок міг бути позавчора, може бути завтра, може бути післязавтра. І мова йде про апарат штучного дихання. Штучної вентиляції. Так, так. Тут весь цей самий спеціальні костюми противочумні багаторазові 3 одиниці 6 тисяч гривень. Респіратори багаторазові 60 одиниць для медичних працівників, тому що вони моніторки. Тут все розписано. От чим зумовлено, чому такий перелік і чому терміново появилася така ситуація. Бурхливе обговорення членами бюджетної комісії викликав розгляд програми реалізації транскордонного проєкту щодо кулінарних традицій Любліна та Рівного. І так, за даними програми, традиційною стравою зазначений мацик. З таким твердженням більшість депутатів не погодились. Умовами, які передували розробці даної заявки і відповідно даного проєкту рішення, це недостатній рівень промоції традиційної культурної спадщини міст Рівного та Любліна, недостатній рівень проінформованості, приналежності страви мацик та інших традиційних справ міста Рівне, зокрема в місті партнері Люблін, відсутність прямих асоціацій, пов'язаних з кулінарним туристом. Хай ще попробує і скаже, що не наша страва. Хай все об'їсть і попробує, скаже, що не наша страва. Я задала собі питання, що є традиційна страва? Одним із спірних питань, яке все ж було відхилено, став повторний розгляд затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. В 2010 році був розроблений детальний план забудови мікрорайону Тини, так? І дані земельні ділянки, які виходять, які сьогодні ми розглядали, вони знаходяться в санітарній зоні. На них не розроблявся план забудови. Тому, оскільки це санітарно-захисна зона, там будівництво заборонено. І наше питання сьогодні комісія розглядали, то, що не можна будувати там будинки. Тому ми, наша комісія, прийняла рішення відмовити. Окрім цього, в 2020 році планують виділити кошти на розвиток велоінфраструктури, а саме створення нових локацій. Діана Храбан, Богдан Котнюк, випуск новин. Мешканці будинку за адресою Буковинська, 14, близько 5 років не можуть знайти територію для дитячого майданчику. А сусіднє ОСББ потерпає від зруйнованих доріг. Про успіхи та проблеми двох багатоквартирних будинків у Рівному дізнавалась Діана Храбан. Цьому будинку лише 5 років і, не дивлячись на привабливий фасад та прибудинкову територію, проблем наразі безліч. Багаточисленні тріщини, відсутність дитячого майданчика та достатньої кількості місць для паркування не могли лишити осторонь пані Валентину. 4 місяці
місяці тому вона погодилась на посаду голови кооперативу, окаже БК Буковицький. От сходи у нас в другому під'їзді взагалі розвалювалися повністю, ми їх переробили, зробили відкоси, робимо у тих під'їздах, де вже встановлені двері. Зробили трошечки в тамбурі в одному, зробили декоративну штукатурочку. Частково ремонтуємо дах. Дах у нас в критичному стані. У нас навіть мешканці другого під'їзду збирали власні кошти і за свої власні кошти косметичний ремонт робили покрівлі, щоб хоча б не тікло в квартири. Проблеми є в кожному під'їзді, переконує голова кооперативу. Тому вже незабаром тут планують створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, аби ретельно їх вивчати та усувати. І першим завданням стане створення дитячого майданчику та ремонт даху. Найперший мій план, найперші мої всі подуми до того. На сьогоднішній день уже 4 підрядника зголосилися робити ремонт. Поки що ми чекаємо їхніх цінових пропозицій і будемо вирішувати. Звичайно, будемо вирішувати, де більша якість і менше коштів, але ж уже як буде. Окрім цього, Валентина є й головою ОСББ сусіднього будинку за адресою Буковинська, 5, яке вдало функціонує впродовж 5 років. Освітлення прибудинкової території, капітальний ремонт під'їздів та навіть утеплення – це далеко не увесь список тих покращень, що вдалося досягти. Однак є у мешканців і негаразди. Цієї дороги, вона була зроблена, але вона була зроблена халтурно. Вона вимилася, за скільки років її виїздили, і ось маємо, що маємо. А оці, там скільки, 100 метрів чи скільки, 100 метрів. Да? Десь 100 метрів. Ну ніяк, її нема на плані, кажуть, і все, так? Да? Нема її на плані. Ну ми ж то знаємо, що вона є, і ми тут їздимо. І це незручність для людей, для машин. До слова, нещодавно мешканці ОСББ Буковинська, 5, звернулись до міської влади щодо ремонту цієї комунальної дороги. Однак на відповідь чекають і досі. Діана Храбан, Богдан Котнюк, випуск новин. Вони всюди – на будинках, магазинах і навіть на школах. Адреси, за якими можна вільно і анонімно придбати наркотики. Та це не єдина причина розвитку наркоманії серед молоді. Наскільки сьогодні актуальна ця проблема у Рівному та яке ставлення самої молоді до згубного мейнстріму, дізнавались наші журналісти. За останні 2 роки за результатами моніторингу обігу наркотиків МОЗ України включили до переліку наркотичних речовин ще 150 нових. А разом з цим збільшується і кількість їх споживачів. Причинами ж виникнення саме підліткової залежності може стати чимало факторів. Хочуть часом спілкуватися з старшими людьми і з тими, хто відбував термін у місцях позбавлення волі. А як нам відомо, серед таких людей найбільше наркоманів, і вони спокушають підлітків. Також причиною може стати і душевна якась травма або розчарування в підлітків. Психолог розповідає, у своїй практиці зустрічала різні випадки та різні погляди молодих людей на проблему. От нещодавно я запитала в шестикласника, що для нього наркотики і чи хотів би він спробувати їх. Він мені відповів, що однозначно ні, тому що це визиває галюцинації. Тоді йому задала наступне питання, але ж ти ж не знаєш, що таке галюцинації, чи хотів би ти відчути ці почуття. Він подумав хвилинку і сказав, та ні, звикну, потім буду багато грошей на це витрачати, всю зарплату. Ні, однозначно ні. Сучасна молодь розподіляє себе на 2 табори – активні прибічники здорового способу життя і ті, хто не відмовився від нових відчуттів, викликаних наркотичними речовинами. Більшість підлітків у Рівному досить усвідомлено ставляться до цієї теми. У будь-якому випадку приводить не тільки до проблем зі здоров'ям, а й притягується до кримінальної відповідальності. Тому що гірше сказати я не можу, тільки що знаю, краще займатися спортом. Я вважаю те, що підлітки просто підійшов певно поганої компанії і для підняття свого авторитету. Але зазвичай в цих компаніях принижують тих людей, які не згідні з членами цієї компанії. Якщо буде вибір покурити канабіс чи випити щось міцніше, то відповідь пролунає. Що те приносить велику шкоду організму. Я б не став би між цим нічого вибирати, а запропонував би піти на якісь тренування і займатися спортом. Проблема підліткової наркоманії в порівнянні з попередніми роками все швидше набирає обертів. А родом ця залежність ще із 20-го століття. Та у різні роки вона характеризувалася по-різному. Але, на жаль, процес розвитку цього явища майже не контрольований. Треба сказати, що ця проблема набирає обертів все більше і більше.
І число, і сам процес пагубності, згубності цієї дії, він є поширюється. Про те, чи дитина задіяна в цьому процесі, ми не можемо сказати через те, що це є медичний аспект, це є більше, ну, можливо, фізіологічний аспект. І зрозуміти про те, чи дитина є в цьому процесі, нам дуже важко. У наш час для усунення проблеми підліткової наркоманії потрібно боротися саме з її причинами, які досить часто криються у психологічному стані молоді. Валерія Панасюк, Богдан Кутнюк, випуск новин. За те, що діти прогулюють уроки без поважних причин, батьки можуть влетіти у копійочку. Та не в малу. Тож, в скільки можуть обійтися сім'ї прогули та за яких умов виписують штрафи – дивіться далі у сюжеті. У вересні 2017 року було прийнято постанову Кабінету міністрів. В одній із її пунктів написано, якщо дитина не відвідує школу більше 10 днів без поважної причини, освітяни про це повідомляють до служби у справах дітей. Вона ж з'ясовує причину пропусків занять. У разі, якщо батьки ухиляються від батьківських обов'язків, а прогули продовжуються, працівники служби у справах дітей передають матеріали до поліції. Останні проводять із сім'єю профілактичні бесіди, дають попередження, також з'ясовують причини прогулів. У разі, коли родина ігнорує і копів, а причини пропусків не встановлені, ба більше проблему не усунуто, поліція змушена звернутися до суду. І суд тоді також розглядає ці питання і вправі винести і накласти штраф. Перший раз це може бути від 850 до 1700 гривень. Повторно, якщо такі випадки можуть трапитись, це може бути від 1700 до 5100 гривень. І далі, якщо такі ситуації можуть повторюватись, то може навіть постати питання про позбавлення батьків батьківських прав. Начальник обласного управління освіти додає, на Рівненщині не зафіксованого жодного випадку, коли справи доходили до суду і батьків штрафували. То каже, прогульники є, зазвичай після попереджень та профілактичних бесід вони повертаються до школи. До слова, у сільській місцевості пропуски бувають, тому що дітей залучають на сезонні роботи. У той же час учителі стараються робити уроки цікавими, аби діти не прогулювали, розповідають у Рівненській школі номер 1. Там навчається близько 850 учнів, а тих, хто систематично не відвідував, було лише двоє. Продовж 10 днів, якщо дитини немає в школі, то ми інформуємо, подаємо інформацію у справах дітей, у відділ в справах дітей. І, звичайно, що такі сім'ї і діти з таких сімей у нас стоять на внутрішкільному обліку, і за ними ведеться жорсткий контроль. Думки рівненських матусь щодо системи штрафів розділилися. Одні підтримують, інші ж навпаки. Можливо, потрібно, якщо несвідомі батьки. Там, де сім'ї, як то кажуть, з високою свідомістю, там діти не пропускатимуть просто заняття без поважних причин. Ні, не погоджуюся. Особисто я, тому що я вважаю, що то є просто особиста справа і вибір батьків. Оскільки діти є неповнолітніми, і вони і за них вирішують батьки, приймають рішення. Тому штрафувати батьків, ну це багато у нас цікавих законів в країні, тому так. Але я особисто не погоджуюсь. Я не погоджуюсь однозначно. Я мама третєкласника, і мене, по-перше, зараз дуже багато бісить, які нюансів постійно писати, пояснюючи, чому там дитина на один день не пішла в школу. А ще штрафувати за це, ну, мабуть, що ні. Марія Соколова, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua. До зустрічі!